Про тренди та їх відповідність сучасним реаліям говоримо сьогодні у Ранку Лайв. Отож, хто або що задає? Чи всім підходять? І як знайти той ідеальний власний стиль? Сьогодні говоримо із нашою ранковою гостею. Вітайте у студії дизайнерку Нату Чуль. Доброго вам ранку. Доброго ранку. Найперше, що мене цікавить, знаєте, сьогодні багато хто себе називає, прописує от собі такі реалії, дизайнер одягу, дизайнер якогось конкретного, окремого сегменту. На вашу думку, що потрібно сьогодні мати, робити для того, аби сміливо називати себе дизайнером? Потрібно розуміти, принаймні, потрібно розуміти, що намагаєшся ти показати своєю роботою. Тобто заглибитися в себе, знайти основну ціль, основний поєнт, який ти хочеш виразити через свою творчість. Це мова йде не лише про фешн-дизайнерів, мається на увазі дизайнерів в цілому як митців. А якщо ми говоримо про дизайнерів як про комерційну нішу, як про комерційну складову, тут, звичайно, достатньо пропрацювати бізнес-план, плюси, мінуси, дебіт, кредит, цього, власне, достатньо. А якщо ми говоримо про дизайнерів як про митців, тоді так. Треба визначитись, що ти намагаєшся своєю творчістю принести у світ, до людей, споживачу, і як ти хочеш виразитись. І чи це буде доцільно, чи це буде корисно, чи це матиме майбутнє, чи це просто примха. Зрештою, примха має шанси на життя, але тут особиста місія кожного, особистий вибір кожного. А от ви підтримуєте от такі примхи і творчі поривання людей, які от в один момент вирішили, ой ні, зміню я свою спеціалізацію, я творець, я буду творити, я відразу пригадую коло своїх там знайомих, буду дизайнером спортивного одягу, я буду шити корсети, в мене сукні виходять ідеально, будуть виходити, я знаю, що це моє. От так раптово, там не йдеться про якусь освіту, навіть чи про якісь курси, які там сьогодні, в принципі, теж можна за тиждень-два освоїти. Але от хочу і роблю. І у нас таких завдяки рекламі Інстаграму сьогодні багато. Якщо хочеш, потрібно робити. А як дізнатися, чи ти митець, якщо не спробувати? Обов'язково потрібно йти за покликанням, за бажанням. І тоді визначишся, це примха, це бізнес-проєкт, чи це твоє призначення. Тобто обов'язково робити, обов'язково пробуйте, не залежить від того, це я говорю з точки зору творчої людини, не залежить від того, наскільки багата ніша, не залежить від того, скільки дизайнерів існує, не залежить від того, який попит. Якщо маєте внутрішній поклик і імпульс, обов'язково пробуйте. Якщо говорити про дизайнерську справу в Україні не лише, але мене от цікавить насамперед в Україні. За ким стежите, спостерігаєте, можливо, навіть трішечки надихаєтесь ви дизайнерами світовими, чи серед них є і українські? Звісно, є і українські дизайнери. В основному це європейські, тому що ми всі дорослі люди, і ми розуміємо, що рівень індустрії поки що у нас теж високий, але все-таки світові дизайнери – це трошки інше. З українських дизайнерів мені дуже імпонує посил сталої моди, розумного споживання і її ресайклінг, тобто стратегія переробки деніму, так? Це Ксенія Шнайдер, доволі відома вже на світовому ринку, що теж радує, тому що українські митці визнаються, купуються, носяться і це впливає, звісно, і іміджу України в тому числі. Вона зараз, напевно, кожен знає кепки Багінського. Власне, тут нема чого додати. Це, знаєте, попадання митця прямо у ціль. Прямо у ціль, у світову ціль, у світові серця. Теж імпонує рівень бренду. І Бевза. Бевза – це вони… Що імпонує саме в Бевзі? Вони у своєму стилі передбачають трансформації луку.
мені це дуже імпонує. Я люблю багатошарові образи, я люблю образи зі змістом, які щось собі продукують, так? І образи, які легко стилізуються, трансформуються. Тобто, фактично, купуючи один образ, можна його стилізувати під різні оказії. Власне, Бевза це і декларує. Це мені дуже імпонує з українських дизайнерів. Сьогодні, та й не лише сьогодні, я думаю, що хоча б раз в голові кожного виникало запитання, звідки ті всі віяння, тренди, вони беруться, як вони з'являються, що задає, хто сидить і оце вказує, що чітко там весна чи осінь буде трендовим те і те, такі-то елементи. Хто задає тренд? Якщо коротко, потрібно почати з того, що є різні тренди. Є тренди примхи, які орієнтовані лише на споживацьку цінність, тобто зацепити, продати, тобто комерційна складова. А є тренди, які внесуть собі смислове навантаження, які формуються на підставі якихось геополітичних подій, на підставі якихось релігійних конфліктів, на підставі дуже актуальної на сьогодні топової теми міграції. В нашому розумінні ми бачимо, скоріше всього, тренди. Це тренди короткострокові, це тренди примхи, які направлені, власне, на яскраву самопрезентацію, на комерційні цілі, що теж, зрештою, має право на життя. Якщо говоримо про довгострокові тренди, то це впливають світові події. А можна сказати, наприклад, про Україну та локальніше, що в нас так переважають от такі недовгострокові тренди? Швидше, от ті, на яких заробляють? Ті, на яких заробляють, це такі дуже вузькі, але мається на увазі в переважній більшості так. На більшу групу людей орієнтовані у нас наразі короткострокові тренди. Хтось полює за цими трендами, відстежує, скуповує все, поєднує максимально все. Хтось каже, ні, я йду окремо, тренди йдуть окремо, у мене власний стиль. А мені цікаво, для вас, от суто для вас тренд, що це і як ви особисто стежите за трендами? Для мене тренд – це особистість. Коли ви знайомитесь з самим собою, визначаєте чітко, хто ви, як хочете себе бачити, як хочете себе презентувати, чого чекаєте від оточення по відношенню до себе. І тоді формується істинний ваш смак, істинний ваш стиль. Це не значить, що він не рахується з трендами, які диктує індустрія, так? Модна індустрія, але він інтерпретує їх через свої бачення і створює свій власний тренд, свій власний стиль. Тому я би радила почати з себе, пробувати, експериментувати і однозначно відчути, в чому ви – це ви. В чому ви – це те, що ви хочете показати оточенню, і в чому ви – це те, як оточення вас сприймає, якби ви хотіли бути сприйнятим. Дуже цікава думка. Бути стильно одягненим і трендово одягненим – це одне й те ж? Ні. Як на мене, стиль – це значно ширше поняття. Власне, попередні речі були сказані скоріше про власний стиль. Який може використовувати тренди? Добре, а бути трендово одягненим і дорого обов'язково одягненим – не обов'язково. Теж одне й те ж? Ні, абсолютно не одне й те саме. Але точно хочу наголосити, що сьогодні в тренді якість, індивідуальність і кастомність образу. Кастомність – це унікальність, а це завжди не дешево. Тому якщо розглядати дороговизну з цієї позиції, тому так, можна провести паралель, що тренди – це дорого. Але не тому, що дорого, тому що тренди, а тому що тренди – це якість, а якість, відповідно, потребує певних затрат. Так. Певного рівня затрат. Ми от відразу так потихеньку з вами рухаємося. Добре, тоді тренди, стиль і мас-маркет, в якому так от чимало людей все-таки скуповуються, і ті трендові і стильні речі, і власний стиль, вони можуть собі там дозволити лише одягнутися і теж хочуть виглядати круто. Чи це поєднувано? Звісно, поєднувано.
Знову ж таки, пробуйте, моя порада, пробуйте стилізувати. Неважливо. Знаєте, певний час я була переконана, що немає немодної і не трендової речі, будь-яку річ можна стилізувати так, що вона буде виглядати актуально і цікаво. Колись у мене навіть було бажання створити таку програму по типу Андертана. Пам'ятаєте, як він ходив там? Ну, власне, неважливо, де ви купуєте річ. Все залежить від вашого бажання, на що ви готові, від вашого бюджету. Річ, куплена в мас-маркеті, теж може виглядати трендово. А чому вона не повинна виглядати трендово? Просто тоді стилізуйте її вже під себе. Мас-маркет як рангова група індустрії був, є і буде завжди. Це та ніша, яка, до речі, вона не буде вже збільшуватись, тому що, як відомо, ми усі йдемо до розумного споживання. Це ультратренд, це тренд, який буде актуальний завжди, уже можна сказати, з впевненістю завжди, з огляду на екологічні наші реалії і кліматичні умови, так? Тому з огляду цього ультратренду розумного споживання мас-маркет, ніша мас-маркету буде зменшуватись однозначно. І оцей споживацький хаос, не дуже естетичне слово, це споживацьке бажання купити, побільше, купити. Пам'ятаєте, тренд шопінгу у нас була, шопінгоманія, було неважливо, чим ти йдеш, було важливо просто, щоб ти щось купив. То найближчим часом це вже відходить, люди вже віддають перевагу якості, нехай цей жакет буде куплений один раз в рік, буде куплений за відповідну ціну, але він зберігатиме якість на роки, він зберігатиме свою стильову актуальність на роки, а через років 20 він стане вінтажним і знову подовжується його вік використання. Тобто ця парадигма споживацька точно спотворюється у сторону якості, а не від мас-маркету. Але мас-маркет буде завжди. Обов'язково лишаться базові речі гардеробу в мас-маркеті. Це такі, як білизна, спортивні костюми і так далі. Але з огляду інших речей ми все-таки йдемо до якості. От коли ми з вами говорили про власний стиль, мені дуже сподобалось, що все ж таки потрібно почати з власного я, хто я є і що от дійсно я хочу показати, яким я є. Але сьогодні завдяки соціальним мережам, тому самому Інстаграму, який вже теж нікуди не зникне, буде лише розвиватись, особливо молоде покоління бере приклад з блогерів. Це найпростіше. І мені здається, що от таке молоде покоління, воно свій стиль і розуміння свого стилю чомусь трішечки підглядає там і не зовсім формує сам. Я можу помилятись. Ви що думаєте з цього приводу? Ви не помиляєтесь. По-перше, це тому, що навіщо прикладати зусилля і щось там вишукувати власне своє, коли можна взяти вже готове. Готовий образ, готовий лук, готові правила гри, так, якщо говорити широко, так? І використати їх. Дивіться, це модно, я оділась так само, я теж модно. Але, ну тут, якщо ви говорите про тінейджерів, то тут треба брати підліткову складову. Це не той вік, коли шукають себе, коли шукають своє власне я в більшості. Тому слідування блогерам, слідування інфлюенсерам – це нормальна річ в такому віці. Якщо ми говоримо про категорію людей більш зрілого віку, то, звісно, тут вже таке сліпе слідування. По-перше, воно читається дуже. В індустрії воно читається, коли ти не сам по собі себе презентуєш, а коли ти щось транслюєш не своє. Тому у зрілому віці я би радила почати з себе. А до молодих людей, ну окей, для того інфлюенсери існують, щоб полегшити життя цій категорії. Та, ну і трішечки заробити на тому. І, власне, так. Якщо говорити про цю весну 2022, у нас теж тут цікава ситуація і в світі, і в Україні, але всі хочуть говорити трішечки про задоволення для себе, і про той шопінг, і про моду. Всі хочуть оновитися після зими, це 100%. Тому і цікаво почути від вас кілька порад і взагалі новин зі світу.
трендів. Що купуємо на весну? Що викидаємо з гардеробу, чи ми вже нічого не викидаємо? Ні. І що додаємо? Я прихильниця того, щоб ми перш ніж чогось позбутися, десь раз подумали, спробували його стилізувати, припасувати, можливо, навіть перешити. Тобто давайте використаємо спочатку цих 3R сталої моди ресайклінг, реюзінг і рестайлінг. Якщо у нас вже не вийде, там, ми бачимо, що нам самим не вдається, можна запитати поради чи стиліста, чи дизайнера, чи подруги. Але якщо вже безнадійно, то тоді комусь передаруйте, віддати тому, кому це, до речі, актуально. Але не поспішати викидати річ, тому що це все-таки сміття. А сміття від індустрії моди, неперероблені рештки – це катастрофічні реалії сьогоднішньої екології. Тому за розумне споживання. Звісно, переглянути свій гардероб потрібно. Купити щось, придбати щось нове, якісно нове, таке акцентне, яке би розбавило і згармоніювало, можливо, по-новому ваш гардероб на весну. По трендах найближчі часи це будуть базові сурові кольори. Сурові кольори мається на увазі кольори природні, не занадто фарбовані, а природні тканини, а можливо навіть не випрасування, а такого краш-ефекту, так? Ну, по типу такого сурового природнього льону, необробленого, так? Ну, але це все вказує смислово, це проводить паралель з природою. А на сьогодні єднання з природою, повага природи, повага екологічності клімату – це топовий бренд. Тому, роблячи акцент в своєму гардеробі на таких речах, хоча б декілька, ми ніби підтримуємо цей глобальний тренд, і я вважаю, це теж особистісна позиція. А щось з такого меншого аксесуарів, якихось дрібничок, так ми можемо там свій гардероб переглянути, так постилізувати його, поєднати з чимось, і щоб додати от такого вкраплення, от чим можна сказати? Ну, ви як бачите, я не дуже люблю аксесуари. Але це дуже дієвий інструмент, коли потрібно щось розбавити, додати чи обіграти, наприклад, там з кольором якимось несумісним, то аксесуар тут однозначно збалансує. Головне, щоб не було too much, знаєте, щоб не було занадто. Для мене це теж не актуально, але є бренди, в яких це дуже органічно. Тому моя особистісна позиція – не переборщити. Але якщо ви любите аксесуари, сміливо комбінуйте. Який одяг створюєте ви? Ви знаєте, я чую це питання майже щоразу. І щоразу маю на це іншу відповідь. Зараз я вже задаюсь, напевно, питанням, яким має мій одяг бути цільово, функціонально, на яку аудиторію він повинен ширитись, так? Яких би людей я хотіла бачити у своїх речах. Перше для мене – це сталість. Це речі, які, по-перше, легко стилізуються. Вони мають у собі такі дизайнерські лайфхаки, так би мовити, які дозволяють стилізувати, додати ремінець, не додати, зняти той пасок чи не зняти, додати хустинку чи ще щось там. Тобто це є такі скриті елементи, які легко його стилізують, що в свою чергу подовжує його актуальність, подовжує цікавість для споживача, відповідно служить довше. Так? По-друге, це у мене, скоріше, така переосмислена класика. Це речі, які базово нам служать постійно по стилю, по функціональності, але, тим не менше, виходять за рамки, за стилізовані рамки класики, тобто мають собі якісь акценти, якісь особливості крою. Тобто я за те, коли одяг не перебиває особистості, розумієте? Коли ви заходите і бачите все-таки вас спочатку,
а одяг лише доповнює ваш образ. І моя задача не переграти ні з дизайном, ні з акцентами, а щоб людина відчувала себе якісно, відчувала себе стильно, функціонально і комфортно. Я зараз пропоную нашим глядачам трішечки ж показати. Я так розумію, не весь об'єм ми точно покажемо, але хоча б щось, що дозволить нашим глядачам доторкнутися і відчути. Дивимося фотоколаж, після чого ви його нам трішки прокоментуєте. Задоволена. Повертаємося до студії. Якщо можна, трішечки опишіть, прокоментуйте власне той одяг, який ми щойно побачили. Ну, це такі дропи з потрішечки з різних показів. Що основне? Основне непередбачуваність. Я не знаю, що вийде завтра. І, власне, для мене, як для митця, це найголовніше. Основне – це тканини. Природні. Як ви бачите, це спокійні кольори, базові, фонові, які, знову ж таки, не перетягують на себе увагу. Це легкі силуети, які спокійно носяться, функціонально носяться, не заважають свободі руху. Для мене це дуже важливо, коли присутня свобода, легкість руху. І знову-таки, цей краш-ефект, ці природні тканини – це моя раптова любов до цього ефекту. І він дуже прижився і серед моїх споживачів, і я цьому дуже рада. Що я особисто так інтуїтивно для себе відчула, що у вас так є основні такі ідеї і природність, і свідоме споживання, але все ж творите от так раптово, тобто імпульсно. Це емоція, так. Я права чи ні? Звісно, тому що, знаєте, як кажуть, гени, вони гени. І митця в дизайнери жодні комерційні рамки не зупинять, тому так, є імпульс, є модель, я малюю постійно. Силуети, постійно щось приходить, часом вночі встаєш і щось там занотовуєш. Так, спочатку творчість, а далі це вже обростає комерційними аспектами, маркетингом і так далі. От ми з вами повернулись до нашого першого питання. Що ж насправді потрібно для того, аби сміливо називати себе дизайнером? Так, от справді дизайнером, людиною, яка творить, а... Розуміти, що ти робиш щось нове. Так. Щось нове і цінне для сьогоднішнього світу, для сьогоднішніх реалій. Думаю, це дуже актуально. Для того, щоб називатися митцем. Де можна побачити більше ваших робіт для себе? У Луцьку наразі це у соцмережах. Зараз розробляється сайт. І на Фейсбуці є магазин онлайн. Так. У Луцьку наразі так. Усі питання, бажання просимо у месенджер. Чи якщо ми особисто з ними просимо у приватний контакт і все вирішуємо. У мене працює наступним чином
дропи – це як прототипи, можливих варіантів. Тобто є блуза чи є сорочка такого фасону. Я пропоную дроп, пропоную моделі. І під клієнта індивідуально ми можемо розробляти чи якісь додаткові акценти на цій моделі, чи виконувати її в іншій тканині, в іншому розмірі. Тобто я транслюю індивідуальний підхід таким чином. Я диктую дроп, основну модель, і далі ми вже індивідуально під клієнта трансформуємось. Дякую вам за те, що завітали, розповіли трішки, поділилися ось таким своїм. Я сподіваюся, що наші глядачі почерпнули для себе багато корисного, подумали про ось той свій власний стиль, якщо його ще досі нема, не боялися експериментувати, шукати дійсно себе. І так, абсолютно до всього, і до покупок, і до моди, і до трендів ставилися свідомо.